Як і многі білоруси, Тетяна починає свій день з кубка кави, після якого приймає душ. Дівчина живе одна і працює вдома. Раніше вона ніколи не задумувалася про те, чи шмат води скористовує. Але, можливо, тепер мусить почати. У Білорусі ввели нормативи на користування водою. Тепер, коли ви скористовуєте більше, ніж 140 літрів за сутки, за кожен додатковий літр будете платити більше. Для порівняння, на одну стірку скористовується коля 150 літрів води. Це на 10 літрів більше за норматив. Об'єм одної ванни доходить аж до 200 літрів. Навіть коли Тетяна буде приймати ванну один раз на сутки, то перебор буде цілих 60 літрів. Чиновники ж стверджають, що 140 літрів води на чоловіка у сутки – це європейський норматив. Дивно, але чомусь він менше за середнє споживання води у місяць. Це доволі неприємне нововведення, для, особливо зараз, в наше час, коли у нас в країні кризис, і люди знаходяться так в тяжкому положенні, то есть для них це буде доволі складно. Про себе я не говорю, тому що у мене нормальне фінансове положення, хоча я використовую багато води, там, два рази в день приймаю душ, там, ванну там, можу прийняти пару разів в тиждень. Шмат для кого з білорусів це нововведення буде означати, що вони почнуть платити за воду більше. І навіть коли ця лічба буде не вельми високою, лишніх грошей тепер нема ні у кого. Сьогодні білоруси оплачують тільки 30% житлово-комунальних послуг. До 2015 року ця лічба мусить бути 60%. І у виніку урад планує вийти на 100% оплату комунальних послуг насельництвом.